Всім привіт! Мене звати Богдан, і я спілкуюсь з вами через інтернет. Це дуже зручно, коли ви можете запитати у комп'ютера що завгодно і отримати відповідь. А тепер уявіть, що ви в середньовіччі. Дослідники зауважують, що більшість населення була неписьменною. Навіть святий Бенедикт, один із найавторитетніших священників Європи, не вважав освіченість однією з головних християнських чеснот. Відповідно, ніякої самоосвіти бути не могло. Відповіді на всі важливі питання, уявлення про те, як влаштований світ, люди отримували в церкві. Визначмо спочатку, у якій саме церкві. У Європі домінувало християнство, головними центрами якого були Рим і Константинополь. Через різні погляди на обряди і устрій церкви, у 1054 році сталася Велика схизма – остаточний розкол християнства на католицизм і православ'я. Православ'я було поширене у Візантії і серед східних слов'ян, наприклад, у Русі Україні. Жителі Західної і Центральної Європи сповідували католицизм. Тож сьогодні ми дізнаємося більше про цю гілку християнства. Римо-католицьку церкву очолює Папа Римський. Католики вірять у його безгрішність у справах віри. Духовенство у проповідях підкреслювало гріховність людини. Особливо важливим був ритуал розкаяння у гріхах на сповіді. Католицька церква продавала індульгенції – грамоти про відпущення гріхів, в яких людина розкаялася на сповіді. Торгівля ними означала, що будь-яка нечесна людина, навіть злочинець, могла отримати відпущення гріхів за певні кошти. Варто зазначити, частину грошей, отриманих від продажу індульгенцій, духовенство використовувало для утримання притулків, лікарень та на будівництво шкіл. Винахід друкарського станка зробив можливим масовий випуск індульгенцій. Одним із найстрашніших покарань у середньовіччі була анафема. Це відлучення людини від церкви. Для середньовічних обивателів це означало 100% квиток у пекло. Немає церковного обряду, немає порятунку душі. Васали присягали на вірність своєму сюзерену перед Богом. Оскільки Папа Римський вважався його намісником на землі, схвалення церкви узаконювало владу монархів в очах людей. Саме тому світська влада, знать, прагнула контролювати церкву і домагалася призначення власних родичів на важливі духовні посади. Через зв'язок із феодалами і продаж індульгенцій церква отримувала величезні багатства, але порушувала біблійні закони. Деякі ченці бажали повернутися до суворого дотримання християнських заповідей. Центром таких ідей стало Бенедиктинське аббатство Клюні у Франції. Місцеві ченці вимагали реформування церкви і досягли певних успіхів. Так монах Гільденбранд домігся, аби папу Римського почали обирати кардинали, що були незалежними від європейських королів. Це значно посилило незалежність церкви від впливових феодалів. Згодом Гільденбранд сам очолить католицьку церкву, як папа Григорій VII. Він позбавить світську владу права призначати єпископів, і це призведе до конфлікту з імператором Священної Римської імперії Генріхом IV. Папа оголосив йому анафему, звільнив усіх феодалів від клятви, чим спровокував війну за престол. Усе завершилося легендарним ходінням до Каноси, про яке ви вже чули. Таким чином папа Григорій VII фактично підкорив європейських монархів католицькій церкві. А вислів «ходіння до Каноси» увійшов в історію. Він означає «покаяння не з власної волі». У 12-13 століттях могутність католицької церкви значно зросла. Особливо, коли її очолював папа Інокентій III, що назвався намісником Христа. Королі обирались за благословенням католицької церкви. На неслухняного феодала – церква могла просто накласти анафему. Поки церква примножувала багатства і владу, монахи, що бажали жити за біблійними заповідями, почали створювати об'єднання з дуже жорсткими правилами – жебрущі ордени. Такими були, наприклад, ордени францисканців, домініканців, кармелітів та августинців.
Їхні ченці не мали власного майна і приймали обітницю бідності, щоб присвятити себе вірі та допомозі нужденним. Католицизм був невідривно пов'язаний із середньовічною освітою. Навчальні заклади і бібліотеки існували при монастирях. Навіть читати вчили за Біблією. Викладання не могло порушувати правила церкви, тому базувалося на принципі схоластики – філософському і педагогічному методі, що поєднував католицьке богослов'я та логіку Арістотеля. Одним із найвпливовіших представників цієї ідеї став філософ Тома Аквінський. Він вважав, що віра в Бога і розум мають співіснувати та лише підкріплювати одне одного. Людей, що виступали проти католицької церкви, називали єретиками. Через недотримання представниками католицького духовенства біблійних канонів, їхня кількість зростала. Свою роль зіграли й поширення грамотності. Читачі Біблії часом приходили до протилежних офіційній церкві поглядів. Виникали єресі – релігійні вчення, ідеї яких суперечили певним догмам католицизму. Для боротьби з їхнім поширенням католицька церква дозволяла трактувати Біблію лише священникам. Середньовічні європейці та європейки бачили всесвіт крізь призму християнської релігії. Церква вчила і наставляла, визначала систему цінностей, за якими людина співвідносить себе з іншими. Для боротьби проти єресей було створено спеціальний орган – інквізицію. Вона переслідувала єретиків, через тортури змушувала відмовитись від власних поглядів. Ворогів церкви спалювали на вогнищах у центрі міст. Лише в 14 столітті папа Римський почне втрачати свій вплив. Французький король Філіп Вродливий змусив церкву платити йому податки. Ви можете запитати, а чому французького монарха не відлучили від церкви? Все дуже просто. Папа Римський не встиг цього зробити. Король Філіп наказав заарештувати папу, і незабаром той помер у в'язниці. З цього розпочався Авіньйонський полон пап. Майже на 70 років папську резиденцію перенесли у французьке місто Авіньйон, а сам папа підкорявся королю. Католицька церква відновила самостійність лише у 15 столітті, але колишньої могутності вже не мала. Сподіваюсь, ви краще зрозуміли, як католицька церква впливала на життя середньовічних європейців. Наступного уроку ви дізнаєтеся, як жили тогочасні студенти та які винаходи змінили світ у добу середньовіччя. Дякую за увагу і надовго не прощаємось!